Тільки за поточний рік в Ужгороді зареєстрували 37 пацієнтів, у яких медики підтвердили діагноз туберкульоз. Пан Володимир – один з них. Торік йому поставили діагноз – мультирезистентний туберкульоз. Де міг захворіти, чоловік і сам не знає. Коли відчув дискомфорт, пішов до лікаря. До того, коли востаннє робив флюорографію, навіть не пам'ятає. Наразі хворий приймає по 14 пігулок на день. Його дружина та донька цілком здорові. А до одужання залишилося ще кілька місяців. Почалося все із втоми і похудання. Потім після тривалого лікування вже стан нормалізувався, все. Лікарка пані Вікторія розповідає, щойно діагноз підтвердився, хворого направили на стаціонар. Зараз стан його здоров'я дозволяє амбулаторно контрольоване лікування. Пацієнт зразу вже був включений у медико-соціальний супровід. Він вибрав одну із моделей, це є наш заклад, тобто він отримував лікування кожен день. Якщо пацієнт у нас прихильний був до лікування, він забезпечувався продуктовими наборами, карточкою поповнення дороговартісним обстеженням, це є комп'ютер, який йому повністю відшкодували. Загалом в області ситуація з туберкульозом залишається напруженою. Однак останнім часом захворюваність та смертність від цієї хвороби знизилась. На стаціонарі залишаються хворі з відкритою формою туберкульозу, і ці пацієнти при правильному та безперервному лікуванні за кілька тижнів вже не становлять загрози іншим. І ще за кілька місяців одужують. Наразі в області впроваджують два пілотні проекти за кошти глобального фонду. Зараз більше 300 хворих перебувають на амбулаторно-супровідному лікуванні. Якщо ми переходимо на амбулаторне лікування, то чи є небезпека скорочення? Є не небезпека, а є об'єктивна реальність – скоротити кількість ліжок. А отже, покращити перебування хворих, які є в стаціонарі, покращити їх побутові умови. Сьогодні в нас є палати, де є 8 хворих, 6 хворих. А ідеально було б, щоб в одній палаті був один хворий і не було б ніякого перехресного зараження. У планах також всіх хворих помістити в одній будівлі, яку трансформують у пульмологічне відділення. На базі тубдиспансеру буде створено центр легеневих хвороб, де будуть лікуватися пацієнти усієї групи легеневих захворювань – інфекційно-алергічні, хронічні, пневмонії. Це, в свою чергу, має покращити доступ до якісної діагностики та лікування. Також не доведеться скорочувати медперсонал.